Добрий вечір. 6 червня були оголошені результати публічної консультації щодо благоустрою парків та скверів Олександрівського району Запоріжжя, яку ініціювали Інститут Республіка громадська організація та Олександрівська районна адміністрація. Найбільшу кількість голосів пересічних громадян набрав сквер Піонерів, що розташований поруч із зупинкою по вулиці Базарної. Як публічні консультації впливають на проведення благоустрою та що залежить від жителів міста, про це сьогодні у темі дня. У студії для вас працює Віктор Дерев'янко. Дякуємо за свій переклад Ганні Кириченко. Нагадуємо, що долучитися до бесіди ви також можете за телефоном 239-02-19, а також у коментарях в Фейсбуці. Вітаємо у нашій студії Олесю Лапікову, комунікаційну координаторку Інституту Республіка міста Запоріжжя та Валерія Мостового, голову райадміністрації Запорізької міської ради по Олександрівському району. Вітаю, пані Олеся, вітаю, пан Валерій. Доброго вечора. Перш ніж почати нашу розмову, я пропоную нашим телеглядачам надати інформацію, що таке публічні консультації. Згідно із законопроектом номер 7453 про публічні консультації, який був поданий до Верховної Ради ще у грудні 2017-го, а зараз перебуває на доопрацюванні, публічні консультації – це процес комунікації між суб'єктами владних повноважень, державними виконавчими органами, органами місцевого самоврядування, народними депутатами і так далі, та зацікавленими особами – громадянами України, громадськими організаціями, благодійними фондами, релігійними організаціями і так далі. Нагадую, що у квітні та травні у місті Запоріжжя проводилися публічні консультації щодо благоустрою зелених зон. Серед жителів Запоріжжя було проведене опитування, у якій зеленій зоні варто провести заходи з благоустрою насамперед. У цьому опитуванні взяли участь 1473 жителя Запоріжжя, і їм було представлено 6 варіантів, а саме це парк Студентський біля корпусу ЗНУ, сквер Піонерів по вулиці Базарній, сквер Прикордонників Майдан Волі, сквер Індустрія біля Малого ринку квіткового павільйону, сквер на площі Пушкіна за меморіальним комплексом ліквідаторів аварії на ЧАЕС та сквер Олександрівський. Це перетин проспекта Соборного та вулиця Авраменка. Також він знаходиться біля Запорізького національного університету та Майдану університетського. За результатами голосування більшість, а саме 697 серед 1473 голосуючих, було обрано сквер Піонерів. Це зупинка вулиця Базарна, колишня вулиця Анголенка. Пані Олесю, за якими критеріями були обрані саме ці сквери? По-перше, ці сквери були обрані під час діалогу з представниками Олександрівської районної адміністрації, так як це були зелені зони, які можливі для благоустрою з їх боку. Тобто рішення щодо цих 6 варіантів приймалося якраз у діалогу з паном Валерієм. Пане Валерію, коли почнуться заходи із благоустрою скверу Піонерів? Добрий вечір ще раз. Я скажу так, в общем, на этой сессии, которая состоится 27 числа, будут выделены деньги, это порядка 4 200 000 на первый этап работ по благоустройству. После этого будут проведены торги, то есть в системе Прозора, и после определения победителя сразу же приступим к началу работы. Я думаю, это примерно сентябрь месяц, не раньше. А звідки ці кошти? Це гроші міського бюджету. А ви кажете, плануєте почати реконструкцію у вересні. А коли планується закінчити реконструкцію? Ми плануємо одразу провести її за 2 роки. Це 19-й і 20-й рік. В 19-му році, з учетом того, що ми почнемо во второй половині, будуть виконані роботи по підготовительній, всі демонтажні роботи. Работы с бетоном, то есть все, что подготовит уже почву для финишных окончательных работ. Будет заказан уже сама парковая скульптура изготовления. И после того, как мы проведем, пока позволит погода, проведем эти работы, уже в следующем году будет выделена остальная сумма денег, я надеюсь. И в следующем году мы закончим, я думаю, тоже к сентябрю месяцу мы должны будем закончить. А чи готовий проєкт на сьогоднішній день? Проєкт готовий. Ще в ноябрі минулого року по порученню мера Володимира Вікторовича Бурака він був зроблений, оплачений. На сьогоднішній день він актуален. Тобто можна спокійно по ньому проводити реконструкцію.
А чи будуть, можливо, якісь громадські обговорення цього проєкту, щоб громадськість, жителі Запоріжжя та, зокрема, Олександрівського району міста бачили, що пропонують влада їм для реконструкції? Ну, ми нічого особо не міняємо в планировке сквера, поэтому на сьогоднішній день ніякі обговорення ми не планували. Тобто ми відновимо, согласно проєкту, парковую скульптуру. Это уже будет не фонтан, а парковая скульптура с клумбой. Вот в том виде, в котором она была первоначально, как бы по проекту там, 53-го года. И будет полностью благоустройство территории, замена там, подпорных стенок, перекладка, то есть укладка тротуарной плитки, озеленение, будет много деревьев досажено, будут кронированы те деревья, которые есть, разбиты клумбы, установлены лавочки, урны, малоархитектурные формы, и будет сделано полностью полив и автоматический полив и освещение. Пане Валерію, а от стосовно назви, в народі його називають сквер піонерів. А чи буде змінена ця назва, чи концепція загалом знаходження цих піонерів на архітектурній формі? Название у нього таке є, сквер піонерів, тобто на сьогоднішній день ніяких действий по переименованию этого сквера не производилось. Вот мы проговаривали с Лесей о том, что можно провести, разве может быть общественное какое-то слушание по поводу нового названия, если это будет востребовано общественностью города Запорожья. Но вообще название «Пионер», если не привязывать там, к коммунистическому режиму, это, ну, это первопроходец, первооткрыватель, это военное звание, поэтому можно поразить. Пан Валерію, «Пионеры» — это же была все-таки у нас организация, створена коммунистичной партией Радянского Союза, тому, как вы гадаете, чи загалом потрібно змінювати назву? Ну, я думаю, что если после проведения общественных каких-то консультаций общественности города Запорожья скажет, что нужно его переименовать, значит, ну, вынесем на рассмотрение уже топонимики, будем думать о новом названии. Просто сам фонтан, это не фонтан пионеров, это фонтан дружбы народов, где стоят дети разных национальностей. Вот в этой парковой скульптуре. Поэтому, конечно, они стоят в пионерских... Ну, мы не знаем, они стоят в белых галстуках, да, это могут быть и пластуны, наша организация, может быть, это и скаутами их можно назвать, то есть по-разному. Поэтому это дети разных национальностей, там и негроидная раса, и индусы, там, если, то есть все абсолютно разные национальности детей. Поэтому это фонтан дружбы народов. Понимаете? І якщо буде у вас можливість, чи долучитеся ви до громадського обговорення цього проєкту згодом? Ну, а чи мені нам цікаво усе, що стосується долучення людей до процесів самоврядування, і процеси топоніміки, вони також є важливими для нашого суспільства, так як вони формують нашу свідомість, вони перебувають, взагалі назви перебувають завжди в інформаційному просторі, в нашому полі зору. Це важливі питання, хоча, звісно, складні для нашого суспільства, але ми також готові за це братися. Пані Олеся, згідно із інформацією Головного управління статистики Запорізької області, в Олександрівському районі на Запоріжжя у 2016 році проживало 68,5 тисяч людей. Як ми бачимо в опитуванні, взяло участь 1473 особи. Чому, на вашу думку, тільки ця кількість людей взяла участь в опитуванні? Насправді, це та картина, яку ми бачимо взагалі в усіх містах, де проводяться публічні консультації за участі Інституту Республіки. Тобто, активна частина людей, які дійсно долучаються до прийняття рішень і готові розділити відповідальність з місцевою владою за прийняття рішень, їх на цей відсоток не дуже великий, на жаль. І наше завдання, щоб цей відсоток постійно збільшувався. Наприклад, під час першої публічної консультації, яку ми проводили так само в Олександрівському районі, було долучено близько 900 осіб. Як бачимо, зараз ми маємо майже 1500. Тобто відсоток людей, залучених до цього процесу, він зростає. І я маю сподівання, що надалі ми також побачимо більше залучення. Але насправді 1500 – це навіть показник вище середнього для обласних центрів.
з нашого досвіду, з досвіду Інституту Республіки, це непогані результати, і це свідчить про те, що запоріжці, в принципі, піклуються за своє місто, і їм найбайдуже, як воно буде виглядати в майбутньому. Я вважаю, що для початку це нормальний старт. Пані Ось, ви казали, ось цей вищий показник, ніж в середньому по Україні. А скільки цей показник в середньому складає? А якщо казати про обласні центри, це 800-900 голосів. Пан Валерію, що Олександрівська райадміністрація зробила для того, аби інформувати населення щодо проведення публічних консультацій? Ну, во-первых, консультація, інформація була розміщена на страничці районної адміністрації, тобто на моїй страничці. Ми плакати і всю інформацію о проведенні слушання роздали по учебним заведенням, по торговим центрам. Тобто це все в районі, в доступних містах знаходилось. Тобто кожен желаючий мог ознайомитися о том і проголосувати или в електронному виді, или по телефону. Сьогодні команда Суспільного провела опитування серед містян Запоріжжя на тему, що таке, на їх думку, публічні консультації та чи чули вони про те, що в місті проводилися такі консультації. Нагадую, що опитування це не є репрезентативним. Давайте поглянемо. Що таке, на вашу думку, публічні консультації? Я вважаю, що це, мабуть, якесь опитування серед горожан нашого міста на якусь тему, яка важлива в суспільстві. А чи чули ви, що в травні були у місті Запоріжжя проведені публічні консультації? Ні, я не чула. Це коли людина задає питання і їй повідомляють інформацію. Ні, я цього не чула. Надання інформації публічними органами, громадянам, мабуть, малоімущим. Це широке поняття, податкові органи, юридичний, любой державний орган, він зобов'язаний надавати якусь інформацію, якщо в цьому плані консультування. Можливо, і чу. Звернення людей, публічних людей до громадян, звичайних громадян. Якщо чесно, то ні. Не був як проінформований, не знаю. Пане Валерію, чи усі об'єкти, які йшли на голосування, вже потрапляли на голосування з проектами? Бо публічні консультації тільки-но були проведені стосовно скверу піонерів, так? А вже ми маємо вже готовий проект. Ну, я думаю, це як совпало, тому що іменно по цьому об'єкту було найбільше обращення, в тому числі і в городський совет, і к меру Володимиру Вікторовичу Буряку, і в районну адміністрацію, іменно з просьбами, з настоятельними просьбами зробити ремонт або реконструкцію, навести порядок в цьому сквері. Я думаю, всі, хто старше, наверное, 45 років, мають фотографії в цьому сквері. Коли-то було дуже популярне місце проведення досуга, кінотеатр рядом, фонтан. Тому я думаю, що все це совпало якраз і в тому році. Я вже говорив по заданню мера, ми зробили проєкт, в цьому році проводились слушання, і от люди проголосували. Іноді і влада робить правильні шаги в якомусь направленні. Пане Валерію, а чи інші об'єкти, які були висунуті на голосування на сьогоднішній день, мають якісь проєкти? Із тих, що участвували в голосуванні, проєктів немає ні по одному об'єкту. Тільки в сквері піонерів є? Тільки в сквері піонерів, так. А проєкт готовий. Ну, готовий і актуальний. Є проєкти там на сквер пограничників, ще, може, пару, ну, які вже не актуальні, яким по більше 5 років, тобто вони все одно треба їх переділювати, пересчитувати на сьогоднішній день, актуалізувати. Чи будуть ці проєкти? Давайте посмотрим, що буде з бюджетом. Давайте зробимо шаг, виконаємо цей сквер, реконструкцію, потім будемо рухатися далі. В принципі, майже всі зелені зони і сквери, і в тому числі і Дубова роща, парки, требують вже реконструкцію. Тобто за багато роки в районі був відремонтовано тільки частина сквера пограничників, і от в минулому році ми закінчили, зробили це сквер театральний. Це перший крупний об'єкт, який взагалі був зроблений, здан в районі. Пане Валерію, чи наскільки корисними ви вважаєте проведення публічних консультацій? Однозначно полезными, то есть мы должны вовлекать
жителей района, города в процесс принятия решений, в том числе обсуждения решений, принятых властью. То есть, принимая решение, участвуя в таком голосовании, человек все-таки, наверное, чувствует свою ответственность в дальнейшем, может быть, даже и за сохранность всего того, что будет отремонтировано там сквер. Потому что проблема вандализма у нас в городе, у нас в районе очень острая. То есть ломают, крушат, бьют. Поэтому это один как из вариантов, когда ты привлекаешь человека сказать «да» или «нет», может быть, это повысит ответственность. Пані Ося, на вашу думку, що потрібно робити, щоб залучати громадян до публічних консультацій? Та й загалом до активного громадського життя? Я вважаю, що тут важливі два компоненти. Перше – це інформування, тобто постійно виходити до них, говорити, нагадувати, пропонувати долучитися, постійно показувати, що є такі можливості, показувати, що люди мають право голосу, мають право впливу, що це їхня територія, що це місто, за яке вони несуть таку саму відповідальність, як представники влади, наприклад. І другий важливий компонент – це позитивні кейси. Тобто це показувати людям, що їхні рішення дійсно впливають на місцеву політику. Тобто, якщо ми через 2 роки побачимо красивий квітучий сквер на вулиці Базарній і скажемо людям, що це ви обрали, завдяки вам це здійснилося, що саме ваш голос вплинув на те, що це місце зараз виглядає красиво та зручно, то це закарбується в їх пам'яті як те, що вони дійсно мали вплив, що вони дійсно здійснили щось велике, долучилися до чогось важливого. І результати цього вони вже є, вони проявилися. І чим більше буде таких випадків, чим більше буде таких позитивних результатів, рішень та моментів співпраці, коли і люди готові долучитися, і влада готова піти на зустріч, то тоді, я гадаю, що такий симбіоз буде створюватися і розростатися. І люди будуть відчувати, що це потрібно насамперед їм. Пані Ося, як публічні консультації проходять в інших регіонах України? В інших регіонах України за участі Інституту Республіка вони проходять приблизно так само. Тобто, у співпраці з місцевою владою знаходиться питання, яке варто задати містянам або мешканцям населеного пункту. І створюється голосування на ресурсі «Ваша думка», який дозволяє збирати голоси за смс-голосуванням, а також онлайн за QR-кодом або за посиланням. І протягом декількох тижнів люди голосують. В принципі, механізм такий самий, як був і у Запоріжжі. На голосування, на опитування виноситься не тільки питання благоустрою, це може бути питання, пов'язані з ідентикою міста, з символікою, з будь-чим, що стосується суспільно важливих питань населеного пункту. Ми маємо інфографіку, надану нам Інститутом Республіка, щодо того, в яких регіонах та скільки було проведено публічних консультацій. Ми можемо бачити на цій інфографіці, що публічні консультації були проведені майже в усіх регіонах країни, крім тимчасово окупованої Автономної Республіки Крим, Харківської області, Рівненської, Волинської та Чернігівської області. Щодо того, як проходили публічні консультації у місті Черкаси та якого результату досягли там, пропоную подивитися сюжет наших колег із UA Черкаси. Черкасець Єгор Толстой двічі на тиждень прогулюється бульваром. Каже, такий паркан зробить його більш безпечним. Безпеці руху, думаю, допоможе, але зовнішній вигляд алеї не сильно підвищить. На мою думку, паркан краще було б зробити трошки вищим, тому що, наприклад, людина такої комплекції, як я, може через нього легко перестрибнути. А самі алеї, по-перше, більше посадочних місць, більше лавочок. Світлана Рясик рік тому у соціальній мережі пройшло опитування щодо дизайну майбутньої огорожі. Дівчина каже, нинішній варіант не обирала. Паркан не подобається, тому що це виглядає занадто просто, банально і незрозуміло. Це незрозумілий просто дизайн. Встановлюю, щоб було краще, але вигляд, який він має, це просто щось нереальне. За словами пенсіонерки Тетяни Літвінової, такий паркан прикрасить місто та зробить його більш затишним. Удивительно. Дивовижно, що в наш час є ресурси та гроші у місцевої влади, щоб зробити таку красу. Мені подобається.
Зі слів директора департаменту архітектури та містобудування Артура Савіна, встановлення парканів є складовою проекту повної реконструкції бульвара Шевченка. Основною метою було встановлення огорожі в єдиному стилі. Було проведено опитування громадської думки. Це питання обговорювалося, в тому числі на архітектурно-будівельній раді, і в цілому були підтримані варіанти, ну скажімо так, модернового стилю забору, мінімалізм, який був представлений під варіантами умовними 4, 5, 6, які були розміщені на сайті міської ради. Критерії були, прежде всього, бюджетна ємкість, тобто вони повинні були бути дешевими, тому що проєктно-кошторисна документація проходить комплексну державну експертизу, і вартість секцій вже була затверджена, у нас, ну, скажімо так, був ліміт. Ми вважали, що достатньо, вони повинні бути достатньо кріпкі. Досвід нашої експлуатації таких металевих конструкцій показує, що нам необхідно, ну, все-таки, щоб це було цинкування металу. Скільки грошей витратили на паркан, Артур Савін не повідомив. За його словами, кошти виплатять за фактом встановлення огорожі згідно з актами виконаних робіт. Встановлення огорожі закінчиться через місяць, додав Артур Савін. Пані Ось, чи плануєте ви надалі проводити публічні консультації у місті Запоріжжя? Безсумнівно, ми плануємо продовжувати виходити на більший масштаб, можливо, залучати не тільки місто, але й область в тому числі. Планів багато, головне, щоб наша співпраця продовжувалася з представниками влади. І я думаю, що нам дійсно є що запитати у людей, а людям є що відповісти нам. А стосовно яких питань планується проводити публічні консультації в майбутньому? Ну, по-перше, будемо продовжувати розбиратися з питаннями з благоустрою, тому що наше місто потребує благоустрою. Ми бачимо, що є багато невирішених моментів, невирішених питань. Стосовно них безперечно варто питати в людей, який саме вигляд міста вони хотіли бачити у майбутньому. Крім того, це те, в чому вони перебувають щодня, те, що я казала, що це створює певну співвідповідальність, спільне рішення стосовно моментів, пов'язаних з обличчям нашого міста. Але, крім того, ми також плануємо йти далі на питання іншого масштабу, на питання, не пов'язані з якимись матеріальними фізичними об'єктами. Можливо, погратися з чимось, з айдентикою, з якимись слоганами, але поки що ми не можемо це анонсувати, це все на стадії розробки. Ви сказали, що ви розглядаєте варіанти проводити публічні консультації в інших містах області. Де саме ви плануєте проводити публічні консультації? Ну, дивіться, поки що ми провели тренінг з публічних консультацій з департаментом інформаційної політики Запорізької обласної державної адміністрації. Були присутні представники різних районних адміністрацій, представників об'єднаних територіальних громад, районних міст, області. І, в принципі, зараз вони отримали всю необхідну для цього інформацію. Є громади, є міста, які зацікавилися цією пропозицією, а саме можливо провести публічні консультації на їх території. Але поки що це все в стадії так само обговорення, планування, і де саме буде проведено це вперше у області за межами Запоріжжя, буде видно трохи згодом, десь через місяць-два. На вашу думку, які наразі на сьогоднішній день є найперспективніші міста або ОТГ, де можна було б вже проводити публічні консультації? Я думаю, це насамперед ті ОТГ та міста, де влада вже проводить певні заходи з консультування з громадськістю, можливо, не у формі електронних опитувань, можливо, не у формі такі, яку пропонуємо ми, але є міста, де проходять публічні обговорення, де запрошуються люди, наприклад, в ЦНАПи або в адміністрації, і в форматі спрощених громадських слухань також обговорюються якісь питання, там, де проводяться опитування, тобто там, де вже були зроблені певні кроки до співпраці. Я думаю, що ці міста та ОТГ першими зможуть спробувати такий формат. Пане Валерію, чи буде Олександрівська райадміністрація і надалі брати участь у публічних консультаціях? Та загалом, як вам цей формат до вподоби? Чи, можливо, варто щось змінити в ньому? Однозначно будет. У нас даже есть совместные планы по дальнейшим проведениям опросов, да, по двум направлениям. У нас по скверотеатральному мы не закончили. Да. Планируем все-таки провести опрос о том, что именно, уже не тематика, а представим на всеобщее обозрение какой-то реальный объект
памятника, который там будет стоять, и хотим про него проговорить. Может быть, это будут скульпторы представят, общественная организация. То есть вот в этом направлении. Плюс продолжим по благоустройству, наверное, не только скверы и парки, может быть, какие-то участки улиц, дорог. Вот мы с вами говорили просто реконструкции Старого Александровского, может, пойдем в этом направлении. То есть однозначно нужно привлекать жителей района и города к тому, чтобы они высказывали свое мнение. Потому что очень часто, выполняя какие-то работы, мы в ответ получаем, что не там, не здесь, не так. Поэтому их нужно слушать, нужно включать жителей, получать направление, куда власти идти или что делать. Поэтому, я думаю, будем продолжать. Нагадую, що сьогодні ми говорили про публічні консультації у місті Запоріжжя. І ми дякуємо нашим гостям за те, що вони сьогодні були з нами і розказали нам про цей досвід. І дякуємо нашим глядачам, що були також сьогодні з нами. До зустрічі на Суспільному!